Як могло би змінитися наше місто? З новим баченням його екстер'єрного дизайну знає Надія Отряжа, скульпторка. І ми дуже дякуємо, Надя, що ви змогли прийти до нашої студії. Зараз зможемо поговорити і дізнатися про те, що ж відбувається зараз в місті, до чого готуєте ви містян. Є зараз початок фестивалю, і дуже добре, що митці, що дизайнери також роблять свій внесок у те, щоб наше місто виглядало інакше. І взагалі в ті проєкти, які можуть перевернути уявлення про індустріальне місто, зробити його трошки іншим на вигляд. Ну, дивіться, я, по-перше, особисто не керую цим процесом, я є частиною цього процесу. Я є кураторкою, у нас зараз відбувається фестиваль, він почався, його підготовчі етапи. І я відповідаю за художню частину, за художників. Взагалі, от у нас зараз нова наша організація, підприємство ArtStage, і ми робимо цей фестиваль. І важлива частина художня. Але чому вона важлива для міста і містян? Бо ми є комплексом всі. Всі взаємодіють разом. Тобто весь зовнішній вигляд міста, він підтримується за допомогою всіх містян. Будь-то комунальні служби, які роблять наше місто чистим і безпечним, будь-то візуальні якісь люди, які продають нам різні послуги. Тобто це все є комплекс. І ми всі є жителями нашого міста, і ми всі разом творимо наше місто. І дуже важливо є мистецтво. Мистецтво – це є голос нашого міста, в принципі, голос кожного народу, кожної нації. От, і візуальні мистецтва – це скульптура, це те, що оздоблює фасади наших міст, навіть певним чином реклама. Ну, це, якщо історично заходити, то реклама, вона в якийсь момент, цей візуальний дизайн, він відокремився від мистецтва і почав жити своїм таким строгим життям для того, щоб упорядкувати наше середовище. Що ми робимо? Ми робимо цей фестиваль для того, аби наші художники зустрілися разом і повзаємодіяли. Так склалося, що у нас, ну, так склалося, є війна, вона йде. Ландшафт міста дуже змінився, у нас багато хто виїхав, багато хто приїхав. Середовище змінюється, у всіх змінюються якісь емоції, хтось пережив дуже жахливі речі, хтось переживає, хтось в процесі. Тобто це є важливі моменти, про які ми маємо говорити. І мистецтво є таким, такою мовою невербальною, яка допомагає щось відчути, щось відрефлексувати для людей, бо ці всі події дуже жахливі і важкі. Як це пережити? Ну, ми маємо знаходити цей шлях, маємо знаходити мову, маємо знаходити діалог один між одним. Тому важливо, щоб ми зібралися в одному місці, там ж будуть не тільки художники, там будуть ще музиканти, театрали, поети, ну і взагалі там пані Яна, вона знає більше. Угу. От. І взаємодія всіх цих людей, які зазвичай, ну, от, можу про себе сказати, що всі художники переважно сидять собі в майстерні, роблять своє мистецтво і іноді висовуються і махають ручкою, що от я щось зробив. Але дуже важливо обмінюватися ідеями не тільки на рівні якби цеху, так, а і між цеховими такими. Тобто на межі різних професії завжди створюється щось нове і щось цікаве. Розвиток. Коли от є сценографи, та, це художники сцени. Угу. Тобто вони займаються певними просторами. Але якщо ми заберемо оцю всю театр, все, ну, от, надлишок культурний, так? Чому це важливо для наших містян, коли прийшло
десь от перша весна після повномасштабного вторгнення, ми з Яною Станіславовною вирішили зробити виставку. І дуже були непевні в тому, що це треба робити. І все ж таки вирішили, зробили. І до нас почали приходити в наш простір на сьомому небі, який зараз змінився на Крутогірний 9, приходьте туди. От, і почали приходити люди і дивитися на мистецтво, відрефлексовувати свої якісь моменти, проблеми, знаходити щось нове, знаходити якісь відповіді на свої питання, військові приходять. А що за виставка? З чим була пов'язана? Я вже так погано пам'ятаю, але мені здається, одним із перших це були дитячі виставки. Художніх робіт? Художніх робіт дитячих. Ще пам'ятаю художницю з Харкова, вона привезла свої квіти. Вибачте, зараз не згадаю, як її звати, але от вона привезла. І от був тоді акцент на дитячі роботи, бо їм це теж треба було, аби відчути, бо сказати, знаєте, і зараз і дорослі люди не можуть, так, не те, щоб діти. Надія, а скажіть, будь ласка, ось ви сказали, що місто змінюється зараз, тобто так. З війною ми бачимо нових людей, ми бачимо новий погляд на зовнішність, на зовнішнє бачення міста, яким воно повинно бути, так, це якісь екстер'єрні запити, інші, так. Як ви вважаєте, що нам треба змінити і чого, можливо, не вистачає, чого додати? Ну, в мене прагматично, доволі не художня така уявлення. Я вважаю, що наше місто має бути 100% інклюзивним для людей, які не можуть, для людей з інвалідністю. Їх дуже багато вже. Це не тільки військові, це цивільні. Я би їх не розрізняла. Це люди, які дуже важливі для нас. Вони не мають бути викинутими з нашого суспільства, бо вони його творять. І наше місто має бути максимально інклюзивним, максимально зручним і, звісно, максимально безпечним. От. І це не такі, щоб прям художні, знаєте, потреби. От, але це дуже важливо. Це база, на якій ми можемо потім створювати якісь більш комфортні. Тобто комфорт йде спочатку від практичного, а потім до естетичного. Угу. Бо якщо якась дуже незручні речі, ну там чашечка, туфлі, сукня, ну якісь машина незручна, ви ж не будете цим користуватися. Дуже гарний незручний будинок нам не треба. Нам треба зручно, а потім гарно. І звісно, що художники можуть працювати і в таких сферах. Ну тобто, коли створюється це інклюзивне середовище, ну не тільки декор, а але й зовнішній вигляд, але і структура простору, тобто з цим можна працювати і покращувати візуальний образ нашого міста через функцію, бо нам треба ці люди, вони не мають сидіти, неясно де. А наприклад, що саме це може бути, як повинно виглядати потім естетично? Тобто ми розуміємо, що пандуси, наприклад, там зручний під'їзд і все інше. Це зрозуміло. А ось естетичне бачення того всього? Ну, це ж не тільки, це функціональні такі зони. Є ще зони для того, аби люди спілкувалися. І це є вулиці, сквери, це такі, називається дуже страшне слово, але важливе, джентрифікація. Це коли створюється середовище, навколо якого багато що бізнес працює, люди зустрічаються. Це місця зустрічей, місця різних культурних процесів. Тобто нам треба створювати такі місця і, звісно, щоб вони були зручні, комфортні, безпечні. І вже в такі місця, у ці сквери, зовнішні, та? Це може бути і внутрішні, та? Тобто якісь холи, нам треба передивитися різні ці концертні зали, чи може туди зайти людина, так? Угу. Тобто нам це теж треба дивитися. Ну і чи може людина бути в безпеці, чи може людина отримати, як забула слово, чи може отримати досвід в театрі,
в музеї, в галереї, чи може отримати досвід на концерті. Mm-hmm. Бо я особисто знаю, просто що неможливо туди зайти. Тобто тобі треба поміч. І там звичайно. Все в бордюрах, все в сходах, це неможливо. Це ж виходить, все треба перебудувати. Тобто абсолютно все. Від навчальних закладів до дитячих садочків, до скверів, парків, всього іншого, все, що у нас є. У нас є, але мало. Ну, тобто нам не вистачає для повноцінного життя усього, що чим наповнене наше місто. Ну, це, по-перше, це ж ми не одразу все робимо, це поступово робиться. І ну, ми ж не можемо одразу скрізь прокласти електромережу, правильно? Тобто це поступово робиться. Або водогін, він будується поступово. Відповідно, є точки тяжіння, якісь важливі вузли, які ну, без них неможливо починати. Певно, з тих... ну, знову ж таки, я так говорю, але я художник. Є все-таки конференція скульпторів, ой, не скульпторів, архітекторів. Є конференції всіляких дизайнерів, які більш професійно про це можуть Надь, говорити. А чи є вже зараз такі запити на саме на таку роботу, і чи щось вже відбувається в місті? Чи знаєте? Відбувається, йдуть розмови, архітектори про це дуже сильно говорять. Мені здається, ну, що може бути якісь і воркшопи. Ну, тобто це є... така річ, про яку всі говорять і думають. І не те, що треба казати, що це от у нас 22-й рік стався і цього не було. Це було, є напрацювання і попередніх років, ну, у людей є досвід, який ми маємо, ну, як не з нуля створювати, а брати і користуватися. Так? Так. А, Надь, а є у вас взагалі в думках, в баченні, в мистецькому баченні, як це зробити, щоб це було гарно? Можливо, якийсь ваш особистий підхід до того всього. Я знаю, що ви створювали багато різних скульптур, пов'язаних з військовою тематикою, такі страшні речі, але ви їх оздоблювали саме в інтер'єрні такі от речі. Ну так, це серія робіт, яка, як на мене, не є прям, ну, в мистецтві теж, будемо прагматичними, є комерційні проєкти, є некомерційні проєкти, так? І для того, аби створювати некомерційні проєкти, от як ця серія, яка називається «Золото», це дуже важко про це говорити навіть мені. Це просто констатація реальності. От це є. І нам з цим жити. Бо закривати очі на стражданнях людей, на те, що в них є якісь, ну, як в Совєтському Союзі було, що от чайник, так, що людей всіх інвалідів з міста в інші міста, та або в будинки, за територію яких не можна виходити. Це жахливо, там з розуму сходили люди. Ми такого, ну, це має бути нормалізація, це є нормально. Людина є нормальною, людина є здоровою, нема ноги, нічого. Наше суспільство має, ну, бути звиклим до цього. Це є наша реальність, ця людина не має бути, ну, ущемлена ні в чому. Тобто це нормально. Це ще ми говоримо про фізичні проблеми, так, які можуть бути, є, які видно. Тобто, ну, просто відповідно це дуже просто зобразити та візуально, але є ще фізичні, ну, ускладнення, яких не видно. І ви одразу не зможете зрозуміти, а є ще, ну, якби психологічні проблеми. І ми маємо до цього відноситися дуже серйозно і дуже відповідально бути дорослими, по-перше, говорити про це. І, ну, повертаючись до фестивалю, наскільки я вже бачила роботи, якраз художники відрефлексовують подібні проблеми. І для чого це важливо для глядача? Вони приходять, вони розуміють, що їх біль є проблема, їх думки, вони можуть резонувати з мистецтвом. І, відповідно, людина може відчувати себе, ну, як в суспільстві, що не вона не забута. Хоча б, так, звичайно. Так. І це
Тому це такий процес, ну, важкий. Те, на що потрібно звертати увагу. Так. І я дуже дякую вам, що ви звертаєте увагу на це вже давно. І ви про це говорите. І от зараз намагаєтесь робити щось для того, щоб люди теж звертали увагу серйозно на це, так, по-дорослому, щоб ми розуміли, що це наша, і не проблема, це наше життя, це вже зараз наша реальність, з якою нам доводиться постійно зіштовхуватися, жити, і що ми повинні зробити так, щоб усім було комфортно, щоб ми всі відчували, що ми разом, ми живемо в цю біду, і нам треба з неї виходити так, як це зробило багато країн, от і на які ми можемо зараз дивитися, так? Але ми можемо зробити це ще краще, так, щоб всім було добре, і всі ми розуміли, хто ми є насправді. Та. Ну, це важливий компонент ком'юніті, насправді. Тому оцей фестиваль, він більше покликаний для того, аби, по-перше, перерахуватись. Може, хтось буде глядачем, хтось буде приймати участь, хтось буде десь на межі, не обов'язково буде художником, аби туди прийти. Це важливо, аби ми комунікували як суспільство. І візуальні мистецтва – це є частина комунікації. Дуже дякую. Надія Тряжа, скульпторка, сьогодні була в нашій студії. Дякуємо, що ви про це говорите і що ми змінимося як нація, будемо ще кращою, ніж були до того. Зустрінемося за декілька хвилин.